Переходимо до гостя в нашій студії. Олена Шоляк долучилася до нашого ефіру, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. З вами ж говоримо безпосередньо про відбудову та відновлення, так, про компенсацію, зокрема. Давайте загальне і загального питання розпочнемо. З якими цифрами виходимо на кінець цього року, так, якщо підбивати підсумки 2023 року щодо відбудови та допомоги українцям, що постраждали? Станом на сьогодні бачимо надзвичайно велику цифру – 560 тисяч уже поданих інформаційних повідомлень від тих громадян, від сімей, в яких на сьогодні пошкоджене або зруйноване житло. Це близько 40 мільйонів квадратних метрів. Я хочу нагадати, що кожного року до повномасштабного вторгнення в Україні вводилося в експлуатацію близько 10 мільйонів квадратних метрів. І нам Росія за два роки неповні повномасштабного вторгнення зруйнувала майже те, що ми будували 4 довоєнних роки. Тому на сьогодні ми не чекаємо репарації від Російської Федерації. Максимально держава розробила механізм компенсації за пошкоджене і зруйноване житло. Декілька етапів вже розпочали працювати в цьому році. Ми говоримо про перший етап є відновлення, коли люди змогли отримувати до 200 тисяч гривень на поточні ремонти для того, щоб швиденько готуватися до зимового сезону. З 1 січня ми очікуємо, що запрацює повноцінна програма для тих людей, які витратили власні кошти і від держави ще нічого не отримували. На сьогодні ми також бачимо велику таку кількість заяв від людей, які мають пошкодження до 500 тисяч гривень. Тобто більше, ніж 200 тисяч цих грошей не вистачає. І сподіваємося, що вже в грудні такі люди будуть отримувати відповідні відшкодування. І, звичайно, в грудні, в першій декаді очікуємо, що зможемо вже повноцінно розраховуватись житловими сертифікатами. На сьогодні ми бачимо, що майже 1000 таких житлових сертифікатів вже сформовано, працюють комісії при органах місцевого самоврядування. У нас було це питання, в принципі, щодо сертифікатів, це така, знаєте, трошки інновація, але в чому їх суть? Адже ми знаємо, є конкретна сума, цифра, там 100-200 тисяч, скільки потребує витратити людина на реставрацію, ремонти, а сертифікат що дає безпосередньо? Сертифікат отримують ці люди, в кого зруйноване повністю житло. І цей сертифікат вони зможуть обміняти безпосередньо на будь-яке житло, яке вони оберуть як свою домівку. Який його номінал тоді? Номінал буде, він дуже просто розраховується. Є постанова Кабінету міністрів, де визначена цифра, сума знищеного житла. За квадратний метр це 36 422 гривні. Ця вартість квадратного метру, вона коригується регіональним коефіцієнтом, вона коригується коефіцієнтом, який визначає, скільки кімнат було в квартирі, і коригується на коефіцієнт, в якому році був побудований зруйнований будинок. І в залежності від цих трьох коефіцієнтів, в залежності від того, яка була площа зруйнованого житла, і визначається сума цього житлового сертифікату. Коли людина отримує житловий сертифікат, вона самостійно обирає населений пункт, де вона хоче обрати своє житло нове, вона самостійно обирає тип нерухомості, це може бути квартира на вторинному ринку, чи це може бути інвестиція в первинний ринок. Людина, коли вже обере свою домівку, вона через дію робить відповідну заяву, бронюються кошти державні, і вже потім ці кошти при обміні житлового сертифікату, вони перераховуються на рахунок безпосередньо продавця нерухомості. І ця процедура діє від початку листопада, правильно? Видачі сертифікатів. Зараз активно сертифікати видаються, почали створюватись комісії в серпні. Вони активно почали видавати сертифікати якраз в листопаді. В листопаді, на початку листопада, уряд виділив кошти 2,5 мільярди гривень. Зараз якраз заброньовані саме під програму, яка стосується житлових сертифікатів. Перші виплати очікуємо в першій декаді грудня, тому що є там певні технічні кроки, які потрібно зробити для того, щоб працювала і дія, і була відповідна інтеграція з кабінетами нотаріуса в реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Я нагадаю, що таку систему компенсації, такого досвіду не було в жодної країни. Вона розроблялася з нуля і Міністерством відновлення, і Міністерством цифрової трансформації з залученням органів місцевого самоврядування. Тому робимо вперше і, звичайно, з нуля створюється величезний компенсаційний механізм для великої кількості наших громадян. Ну, не без нюансів, так би мовити, тому що є певні
технічні моменти, скажімо, у програми «Є відновлення». Я зацитую ваші ж слова. «Співвласність не повинна бути перешкоду для отримання компенсації «Є відновлення». Ну, йдеться про якийсь про перелік розширення якихось компенсаторних механізмів чи про що? Так, вже технічно вирішено питання, коли можна було подавати заяву в дію тільки, коли був одноосібний власник пошкодженого або зруйнованого житла. Зараз не те, що розширена програма, розширені технічні можливості. Тепер, якщо декілька співвласників, вони можуть подати заяву або спільно одну, або кожний окремо, і обов'язково кожен отримає на свою належну йому площу зруйнованого житла, отримає свій власний сертифікат житловий, який він потім захоче використати, як вже тобто, як якраз те, про що ви говорили, що рахується не, ну, при підрахунку, зважається не на саму будівлю, а на метри, так? На метри квадратні, які зафіксовані у праві власності. Якщо в однієї квартири декілька співвласників, то вони можуть отримати або один сертифікат, якщо вони подадуть спільну заяву, або вони отримують кожний свій житловий сертифікат і використають за своїм уже бажанням, як вони забажають. У мене того. Уточнення. От просто Катя якраз перед ефіром питала, а я так не одразу знайшовся, що відповісти. А що, може бути, що хтось проти? Ну, наприклад, маємо приватний будинок, дві родини різні абсолютно, да, але вони співвласники цього помешкання. Тобто, хтось може бути проти відновлення чи реставрації, чи як? Ну, можливо, люди захочуть мати різні квартири. Можливо, в одній квартирі чи в одному будиночку проживали різні сім'ї. Це люди, і в них можуть бути різні бажання. Наше завдання надати житлові сертифікати, які вони вже потім будуть використовувати на свій власний розсуд. От про бажання людей і відгуки людей про ці програми так само з вами хочеться поговорити, тому що ми неодноразово бачили, слідкуємо за вами у соцмережах, коли ви їздите регіонами, спілкуєтеся із людьми. Розкажіть, який відгук має програма «Є відновлення», чи настільки дійсно просто отримати цю допомогу, що кажуть люди, з якими проблемами стикаються, наскільки легко довести, що житло є дійсно зруйнованим, чи стикаються із, можливо, корупційною складовою в цих питаннях? На сьогодні є одна величезна проблема – це те, що не у всіх людей, в яких знищене або пошкоджене житло, є правовстановлюючі документи. На сьогодні ми маємо дуже чітку законодавчу рамку, де компенсація надається виключно власникам такого житла. І виявилося, що є такі сім'ї, які проживали в будинках, де вони там не провели якісь приватизаційні дії, або в будинках, де взагалі там загубили правовстановлюючі документи. І якраз, якщо людина загубила або згоріли правовстановлюючі документи при обстрілах тощо, то такі люди можуть через суд відновити свої документи, то люди, які не є власниками житла, яке зруйноване, незважаючи на те, що вони там проживали якийсь певний час, ну, на сьогодні такої, на жаль, змоги отримати компенсацію від держави не можуть. Звичайно, величезне навантаження на комісії, які працюють при органах місцевого самоврядування. Ми бачимо представників комісії, наприклад, в Харківській області, які буквально під обстрілами працюють, проводять відповідні виїзди, фіксують пошкодження, верифікують документи, виписують житлові сертифікати. Їм набагато важче працювати, ніж, наприклад, в тих же областях, як Київська область. Але ми бачимо дуже непогані результати стосовно того, що всі заявки, які надходять від людей, вони максимально швидко опрацьовуються, незважаючи на такі складні умови. Ну, на сам кінець, от грудень, цілий місяць ще попереду, до нового року, до кінця календарного року, скажімо так, місяць є. Наскільки буде плідною робота парламентарів? Ну, ми знаємо, що Рада ж розблокувала перевірки там податкові з 1 грудня для бізнесу, там боротьба з чорним експортом збіжжя триває, законодавчі ініціативи. Що ще буде з такого важливого, а що, можливо, перенесеться на наступний рік? Я думаю, що обов'язково в грудні буде засідання парламенту. В нас є ще незавершене домашнє завдання, я би сказала, яке стосується наших євроінтеграційних намірів. І нам потрібно в другому читанні ухвалити низку законопроєктів, які очікує від нас і суспільство, і безпосередньо Єврокомісія. Звичайно, в нас будуть певні законопроекти, які стосуються підвищення обороноздатності нашої держави, стосуються також законопроекти і нашого економічного комітету, які
там очікує бізнес. Це і законопроекти, пов'язані з дерегуляцією бізнесу, це і законопроекти, які пов'язані з впровадженням системи ринкового нагляду. Тобто всі ті речі, у нас нещодавно була конференція з Українською радою бізнесу, де якраз були зафіксовані першочергові кроки саме для представників українського бізнесу, які ще парламент в цьому році може точно ухвалити. Що ж, дякуємо вам. В принципі, обговорили теми ваші профільні, як парламентарі, але так само і по відновленню. Це те, про що ми зазвичай з вами говоримо. Будемо сподіватися, що в новому році буде новин ще більше. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякуємо вам.